Артилерійські снаряди, протипіхотні міни, авіаційні бомби, ручні гранати. І це далеко не весь список вибухонебезпечних предметів, які після себе на Сумщині залишив ворог і які наші піротехніки щоденно знищують. А ще, ну, дуже багато розтяжок і підступних замінувань, на які ви, повірте, можете натрапити у найнепередбачуваніших для вас місцях. Війна триває, а тому 100% безпечних місць зараз на Сумщині немає. Тому ми всі повинні змиритися з тим, що відвідувати ліси, луки, берега річок поки що не можна. І взагалі, треба дуже уважно дивитись, куди ступаєте. Проте, повірте, скоро настане перемога, і наші піротехніки вилучать та знищать всі ворожі боєприпаси. І тоді ми зможемо спокійно прогулятись по наших хвойних лісах. Ми знову в палатках зустрічатимемо літні світанки на березі нашого Псла. А на вихідних збиратимемо повні кошики ягід та грибів в лісах Лебединщини та Серединобузьчини. Але для цього саме зараз всім нам необхідно бути максимально уважними та обережними. А при виявленні підозрілого предмету в жодному разі не торкатись до нього, а навпаки відійти на відстань не менше 100 метрів та одразу повідомити про знахідку за номерами 101 або 102. І на завершення. Шановні жителі Сумщини, ви на весь світ показали, хто господар на сумській землі. І достойно пройшли період ворожого вторгнення. Віримо, що всім нам вдасться достойно пройти період очищення рідної землі від ворожих боєприпасів. Разом до перемоги!